У четвер Верховна Рада розгляне зміни до Конституції щодо стратегічного курсу України на повноправне членство у ЄС та НАТО. Про це сьогодні повідомив спікер парламенту Андрій Парубій, відкриваючи 10-ту сесію 8-го скликання. Закон проголосували у листопаді минулого року у першому читанні. Сьогодні депутати планують також розглянути низку оборонних законопроєктів. Пріоритет номер один – це національна безпека і оборони. В час російської агресії це ті питання, які мають об'єднувати весь зал, вважаю пріоритетним завданням забезпечення невідворотного курсу України до членства в НАТО та Європейському Союзі. Саме наша найтісніша співпраця, запровадження всіх стандартів Альянсу, досягнення повної сумісності та наступне набуття членства в НАТО та ЄС є надійною запорукою суверенітету України і нашої безпеки, і нашого майбутнього.